що 2018 року ми оголошуємо десятиліття української мови. І робимо все можливе для того, щоб мову захистити, для того, щоб головне, що тримає націю, що забезпечує її розвиток, є українська мова. І сьогодні тут відбувається історична подія. Я підписую указ про невідкладні заходи щодо зміцнення державного статусу української мови та сприяння створення єдиного культурного простору України. Думаю, що є глибоко символічним, що це робиться саме тут, на Прикарпатті. І копію цього указу я залишу в вашій школі для того, щоб ми завжди пам'ятали, де саме це відбулося.